відбувся один із боїв за Іловайськ, в якому також брав участь батальйон «Азов». Наступ здійснювався силами 51-ї та 93-ї армійських бригад. Задачі батальйону «Азов» входило нейтралізація спроб окупантів прорватися і перешкодити цьому наступу. Окупантами була застосована так звана тактика, чеченська тактика роботи снайперів, в ході якої був поранений гранатометник, і на відкритій площині, і виникла потреба його евакуації. Евакуація могла бути забезпечена силами приданого армійського БТРа. На жаль, в відповідальний момент вийшло з ладу кулемет цього БТРа. Поранений був наш гранатометник Андрій Дьомін. Йому для його порятунку в зв'язку з тим, що не було вогневої підтримки, особисто висунувся командир чоти на позивний «Береза» Микола Березовий і ще один боєць на позивний «Сокіл». Кулі, призначені бійцю, дісталися командиру. На жаль, ми втратили двох великих воїнів в цьому бою. Небесне воїнство поповнилося великими людьми, і тому ми вважаємо, ми впевнені в нашій перемозі. І ці бійці завжди назавжди залишаться з нами.